починатись все має з дитинства. Тому перша складова нашої програми – це модель здорової школи. Це 8 компонентів для зміцнення здоров'я та імунітету усіх учнів, усіх шкіл по всій території нашої країни. Зокрема, це нова концепція уроків фізкультури. Цікавих, а отже, дуже популярних у дітей. Це реформа шкільного харчування, яку проваджує наразі моя дружина Олена. Це нове шкільне меню, яке розробив відомий український шеф-кухар Євген Клопотенко. Меню, що діти і батьки зможуть їх знаходити і користуватись під час занять. Це іще багато іншого, починаючи з раннього, з маленького віку, мають зробити здоровий та активний стиль звичкою на все подальше життя дорослої людини. Тих, хто давно вже закінчив школу, стосуються дві наступні складові цієї програми, програми «Здорова Україна». Їх основна мета – зниження кількості передчасних смертей. За статистикою, в Україні 85% з них спричинені неінфекційними, до речі, захворюваннями. Здебільшого це хвороби системи кровообігу та онкозахворювання. Де найбільшою проблемою є саме діагностика цих хвороб. Вже, на жаль, на пізній стадії. Тому для осіб старше 55 років будуть запроваджені так звані медичні чек-апи, повні медичні обстеження кожні 2 роки, а для деяких категорій кожного року. Рання діагностика захворювань дозволяє державі рятувати життя своїх громадян, витрачаючи набагато менше коштів, але найголовніше, тут не кошти, найголовніше, маючи набагато більше шансів. Так само, як і рання діагностика, дуже важливою є профілактика захворювань. Причиною понад 60% передчасних смертей в Україні є хвороби системи кровообігу, зокрема інфаркти та інсульти. Їх появі, а також появі багатьох інших хвороб сприяють різні фактори ризику. Це відсутність фізичної активності, це зайва вага, це куріння, алкоголь і неправильне харчування. На жаль, спосіб життя третини дорослих українців включає одразу декілька таких факторів ризику. І, на жаль, десь біля 75% українців не займаються регулярно будь-якою фізичною активністю. Це відбувається з різних причин, зокрема, і через відсутність доступної спортивної інфраструктури, зручної, сучасної, важливо, безкоштовної і ще більш важливо, мені здається, поруч з домом. Змінити це має наша третя складова нашої програми. Це створення активних парків і спортивних майданчиків по всій країні. Підтверджую і підкреслюю, саме по всій Україні, в усіх куточках нашої великої країни. Це локації здорової країни, ціль яких дуже проста. Спорт для всіх. Спорт доступний. Спорт цікавий для мільйонів людей, для мільйонів українців. Це можливість без дорогих тренажерів, без персонального тренера, коли тобі зручно,